Всім привіт, 10 жовтня, співчуваю Запоріжжю, Дніпропетровщині та всій Україні. Тримаємося, бо ми не маємо права здаватися, якщо наші хлопці на передовій. Помагаємо матеріально ЗСУ і віримо у перемогу. Так, покупки за тебе на 1300 гривень, що я купила. Виноград кішмиш трошки, буду серіал новий дивитися про маньяка. Netflix знімає, буду это, куштувати. Так, губки по акції, я ціни не буду тут підписувати, так покажу. По акції 13 гривень, сметана 18, чесник по акції 11, невина ось така 24. Велика упаковка. По 77 кава Якобс Монарх в акції. Сан Саныч по 11 гривень в акції. Пепсі 21. Гірчиця американська. Упаковка 50 гривень. Так в акції триває. Печінка куряча. Взяла ось такий фаршет Глоба курячий. За 12 гривень ось такий бузок. Туалет. Масло в акції Молотія 60 чимось. Батарейки по 13. Олку майонез. Так, зараз це давайте все уберу. Конфети Ліщина по 253 на 99,56. Так, зараз це все складую і показую далі. Не сказала за яйця 67 гривень. Не спіла вчора на ярмарці, але була по 63, по 65. На лісових, то в Києві кажуть, що яйця по 50 чимось, не знаю. Так, 67. Ось такі бублики йшли в акції. Молоко від Лактель в акції 2,5. Туалетний папір, серветки, пакети для сміття, майонез 16, ось такі бургери якісь 32, якісь дорожчі. Дуже захотілося мені томатів черрі взяла, от Верес. Ріо миючий засіб, 30 чимось чай, вигідна ціна, 2 лімона. Так, в акції ось такий сир 39 чимось. Дуже мені захотілось вершковий. Так, шаурма соус. Ось такий сир йде в акції по 44. Так, пральний порошок Савекс. Дуже пахне приємно, як запаласкивати. Так, ось такі макарончики. Там другі, по-моєму, ракушки йдуть у акції. Ну, я захотіла такі. Лагідний кетчуп і губернська колбаска теж в акції. Ось така закупка на... Це показала сік полуничний, яблучний і засіб миючий для посуди. Так. І сума 1322 гривні 10 копійок. Ось така закупка в Сільпо. Дорого, ой, в Сільпо, в АТБ. Дорого, і я не скажу, що, по крайній мірі, в нашому магазині дуже маленький, нецікавий вибір. Тому трошки я розчарована сьогодні. Все, тримаємося, пока-пока. Чекаю вас у коментарях.